Зараз 15:41. Пройшло 4 години 46 хвилин. Значить, так. Температура повітря. На сонці 39,4. Температура води 40 показує. 38 градусів. Зараз ми подивимося на той термометр, що нам тут показував. В принципі, вода тепла. Ось він нам показує. Ця смужка 104 градуса по Фаренгейту, 40 градусів за Цельсієм. Ну, тут 38,6. Ось такий польовий душ. За 4 години з 22 до 40 градусів на сонці.